Юний рятувальник табір для дітей-сиріт вперше організували в Ужгороді. Наразі триває друга зміна. Майже два десятки підлітків з дитячих будинків та прийомних сімей Ужгорщини відпочивають з користю, отримують знання та практику поведінки в надзвичайних ситуаціях. Цей лагер шикарний, класно тут. Подобається цей табір, він незвичайний, тут все розказує, як можна допомогти людині, якщо вона потрапить в якісь ситуації важкі. Навчають викручуватися з всяких ситуацій. Багато чого нового навчився я за ці дні. Ну і дуже мені тут подобається. Дуже хороші люди тут є. Дуже добре готують. Звичайно, якщо тільки теорію знаєш, ти нічого не зможеш на практиці. Практика дає тобі більше, бо теорія – це не життя. Не тільки розказали, а й показали. Навчальний курс, адаптований для підлітків, передбачає теоретичне навчання, перегляд роликів, практичну підготовку. Аби в житті під час халепи діти не губилися, а знали, як діяти. Також такі життєві навички додають вихованцям впевненості у собі. І лекції, і перегляд сюжетів, новин про повені в Закарпатті, про всякі надзвичайні ситуації, про стихійні лиха, взагалі про те, що відбувається. І з лекціями, і з долученням і поліції, і ювенальної, і МНС, і пожежників. Тобто в комплексі ми з дітьми роздивляємося все. Від правил поведінки в надзвичайних ситуаціях до практичних навичок надавання першої невідкладної допомоги. Табір для дітей-сиріт від 12 до 17 років безкоштовний. Перша зміна тривала два тижні для трьох десятків підлітків. Друга іде зараз. Попереду ще один заїзд. Навчають у нас спеціалісти, професіонали, рятувальники. Один є гірський рятувальник, а друга – Любов. Вона безпосередньо в АСАПі працює і навчає діток по всій Україні. І ми навчаємо життєвим навикам, необхідним їм для життя цих дітей. Надання першої невідкладної допомоги, орієнтування на місцевості, стресостійкості, навіть як давати інтерв'ю журналістам в таких складних життєвих ситуаціях, як вести себе, коли стихійні лиха, ДТП і так далі. Реалізувати ідею вдалося за грантові кошти. Проект підтримки дитячих будинків сімейного типу і прийомних сімей розрахований на 3 роки. Фінансування від німецького донора – 15 000 євро.